Також я хочу привітати ще раз всіх учасників моєї улюбленої конференції, до якої я приїжджаю майже кожного року. Останні 3 роки я дуже вдячна за знайомство з дуже фаховим колективом бібліотеки Києво-Могилянської академії. І дуже тішуся з того, що наша співпраця складається і вона приносить дуже корисні наслідки як для нас, і, я думаю, для всього бібліотечного загалу. Тема моєї доповіді дещо відрізняється, тому що Тетяна Олександрівна боялась, чи ми не з попереднім доповідачем, чи ми не пересікаємось. Ні, тому що в мене більш локальна проблематика, вона замикається на бібліотеках закладів вищої освіти. Єдине, що, звичайно, і бібліотеки вищих навчальних закладів, чи закладів вищої освіти, як зараз коректно говорити, мають здійснювати свій функціонал в правовому полі, яке є. На жаль, воно ще не досконало. Про це вже говорив і не один доповідач. Вчора була дуже цікава доповідь щодо регулювання авторського права, ну і загалом права інтелектуальної власності у Європейському Союзі. Тих зрушень, які взагалі набуло законодавство навіть Європейського Союзу, тому що воно теж дуже динамічно змінюється за останні 2-3 роки. І тому, якщо ми рахуємо, що ми маємо змінюватися, ми зараз залишаємося в тому проблемному полі, тому що ми не тільки маємо наздоганяти, а розуміти, куди буде рухатись загалом європейський простір правовий у регулюванні авторського права і закону права інтелектуальної власності. Подивилася, вчора всі дуже зреагували на доповідь моєї колеги, і ми вирішили якби не вибиватись з тренду і свою презентацію робити динамічно, тому що право воно таке якби дуже суворе, і про нього говорити сухо не хотілося б тут. Чому? Тому що загалом право це шах. І мені вчора дуже сподобалась доповідь представника періодики, коли вона каже, що на сьогоднішній день дуже велика кількість законодавчих актів і законопроектів подаються з логічними алогізмами. Тобто є елементи, які загалом не узгоджуються. Тому я кажу, що фінанси, право і шахи це те, що вимагає тиші. Які речі треба аналізувати макроекономічні галузей і спільноті. Єдине, що треба, звичайно, рахуючи, що, наприклад, ми будемо аналізувати питання, які стосуються тої чи певної міри бібліотечного середовища, то дуже корисним є симбіоз правників і бібліотечної спільноти. І мені здається, що на сьогоднішній день адвокація – це дуже добре, але все рівно треба розробляти дієвий механізм законодавчий, тому що коли дивишся сьогодні на Цивільний кодекс, в якому ті норми, які стосуються інтелектуальної власності, вони взагалі архаїчні. І я пам'ятаю, коли ми були на круглій стіні, де був Олексій Васильєв, своєю монографією щодо авторського права в бібліотеках. І це, щоб не плакати, не сміялися. Не приємно став, тому що там все було не можна. Бібліотеці нічого не можна, не можуть зробити ні те, ні все. І тому хотілося б, щоб законодавець буде реагувати лише через якісь громадські ініціативи, через ініціативи бібліотечної спільноти фахової. Я думаю, що у нас є представники і Києво-Могилянської академії, і
бібліотеки Максимовичі, КПІ. Ну, тобто на сьогоднішній день формується такий кістяк, який міг би зробити документ, в якому ми могли би узагальнити ті вимоги, які на сьогоднішній день наше бібліотечне середовище хотіло би заявити до законодавців. Тому що дійсно проблем багато, ми працюємо фактично в сірому полі, тобто, якщо нельзя, ну, чим хочеться, то можна, ну, осторожно. І якось коли виходити так в такому стані, це не досить добре. Я хочу дуже швидко прогнати свою презентацію початок, тому що там, ну, так сухо. Мене вчора просто запитали, а що нам подавати як матеріал, ну, щодо авторських прав, наприклад, у бібліотечному середовищі. Ми вирішили трішки розширити, взяти більше інтелектуальної власності, право інтелектуальної власності і, можливо, нашу презентацію якби у вільний доступ можете використовувати, наприклад, там для школярів чи для користувачів, щоб вони розуміли, що таке. Що таке загалом інтелектуальна власність, це визначення, яке, ну, загально прийняте, в якому відображені всі елементи цього поняття, тобто те, що воно закріплюється у законодавчих нормах, да? І те, що ці законодавчі норми враховують саме право суб'єкта на інтелектуальний продукт. Ну і далі ми бачимо, як визначається суб'єкт інтелектуальної власності в Цивільному кодексі України. Тобто це основні гравці в правовідносинах щодо інтелектуальної власності. І об'єкти. Якщо ми подивимося на перелік об'єктів, то ми бачимо, що саме об'єкти авторського права наближені до бібліотечної діяльності. Тобто цей перелік – це художні твори, так? Це, що там у нас є, виставкова діяльність, певні зображення. Це все відноситься і до бібліотечної діяльності. Для того, щоб система працювала ефективно, складові мають бути зібрані в єдине і повинен бути розроблений дієвий механізм взаємозв'язку між суб'єктом, об'єктом, тими правовідносинами, в які вступає суб'єкт, тому що, як ми вчора бачили з доповіді, ми закцентували увагу більше на кримінальних таких аспектах, але треба розуміти, що там є і цивільно-правова складова, і господарсько-правова складова. На сьогоднішній день навіть, ну, я так відходжу від презентації, ви бачите, що питання регулювання інтелектуальної власності вийшли на сьогоднішній день під і до Міністерства торгівлі. Тобто економічна складова у правовідносинах щодо інтелектуальної власності, вона є на сьогоднішній день домінуючою. Тому що на сьогоднішній день комерціалізація об'єктів інтелектуальної власності і інноваційного продукту постає настільки гостро, що це вимагає дієвих змін і до працювання як законодавчих, так і, можливо, якихось політик, які може сформувати та чи інша спільнота, яка вступає в ті чи інші відносини щодо об'єктів інтелектуальної власності. Рівень регулювання політики інтелектуальної власності я виділила.
не хочу на цьому зупинятися, тому що це зайвий час. І цей сайт я хотіла все ж таки виділити. Чому? Тому що ця концепція, яка представлена, да? Це була концепція реформування державної системи правової охорони інтелектуальної власності. І, в принципі, вона розпочала те реформування, яке на сьогоднішній день активно проходить у сфері охорони, захисту прав інтелектуальної власності. Крім того, на сьогоднішній день ми знаємо, що постанови Кабінету міністрів України Державна служба інтелектуальної власності 19 травня перестала не виконувати, припиняє виконувати функції та реалізації державної політики у сфері інтелектуальної власності. І ця функція переходить до Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Я вже обґрунтовувала, чому було зроблено, були внесені такі зміни інституційні. І, звичайна річ, треба звернути увагу на ті законопроекти щодо регулювання авторських прав, які наприкінці 2017 року були подані на розгляд. Теж не хочу зупинятись на деталях. Єдине, що хочеться сказати, що, звичайно, як кожен законопроект, ці законопроекти викликали певні зауваження, але треба відмітити, що з позитивного те, що вони все ж таки намагаються ввести в правове поле питання електронного ліцензування. Якщо ви пам'ятаєте, там декілька років тому Ірина Кравчук, коли я доповідала щодо ліцензії Creative Commons, вона розказувала, наскільки це дієва ліцензія, що нею треба користуватися, що серед цих ліцензій є вільні ліцензії. І дійсно це дуже хороший інструмент ліцензування, тому що на сьогоднішній день ми рухаємося від копірайту до копілекту, ну, тобто там не будемо на цьому зупинятися. І я тоді її запитала, пані Ірина, а якщо буде порушення, то треба звернутись, тому що інструмент хороший, але він не в правовому полі. Український суд ніколи не буде розглядати цю справу, ну, він не просто не зможе, навіть якщо дуже захоче. І дуже приємно, що, в принципі, не так довго, 2-3 роки. Ну і вже щось запропоновано щодо цього. І це важливо, тому що ми знаємо, що дуже багато і сайтів, а електронні бібліотеки, вони теж іноді оформлюються як сайти. Да? Сьогодні і державні установи вже ліцензуються ці ліцензії. Тобто, якщо говорити тільки навіть про цей інструмент, це дуже дієво. Потім від загального все ж таки хотілося підійти до нашого питання щодо бібліотек. На сьогоднішній день ми знаємо, що і форма представлення цифрового контенту дуже різниця. Теж стосовно колаборації, да, ми бачимо, що, наприклад, наш досвід, да, ми здавали наші репозитарії із бібліотекою Бірфілда, да, і ЕБСКО. На сьогоднішній день ми з ними працюємо щодо інтеграції наших баз з контентом, да, цифровим в репозитарії. І нас дійсно цікавить, як врегулювати це питання. Так, це база з відкритим доступом, але все рівно, коли ми говоримо про те, що автор надає нам свій доробок, ми повинні його попереджати, що це репозитарій,
буде індексуватись, тобто ну, на певних банківських договорах ми маємо ну, включати той елемент, що дана ну, наша позитарі інтегрується і в інші відкриті системи. І це, звичайно, ми знаємо, для чого це робиться, да? Для того, щоб більш відомими були роботи наших науковців. Тобто цей інструмент дуже хороший. Єдине правове немає. Ми маємо відпрацювати всі ці моменти, тому що моменти колаборації інституційні вимагають дуже виваженого ставлення до об'єктів авторських прав. І ми бачили, що коли сьогодні доповідала наприкінці першої частини, да? Якраз ці об'єднання інституційні, вони дуже є дієвими, корисними, але вимагають певної остороги при використанні чи використання деяких авторських прав. Коли ми говоримо про ну, це сайт, в принципі, я вже якби говорила з того, що правова норма, вона розвивається і під впливом якихось соціальних практик. Наприклад, ми ніколи не знали, що таке блокчейн. На сьогоднішній день є вже законодавство, яке регулює даний інструмент і правовідносини з цього питання. Тобто, якщо є запит, якщо є механізм і він потребує регулювання, то законодавство має на це реагувати. Кожна інституція випрацьовує і вибудовує політику інтелектуальної власності, і компоненти цієї політики представлені на слайді, я думаю, це те, я не буду повторювати. Кожна організація розробляє їх самостійно, звичайно, будуть якісь відмінності, але якісь типові основні елементи будуть повторюватися. І, звичайно, що на сьогоднішній день кожен заклад вищої освіти, який тою чи іншою мірою вже залучений до процесу створення об'єктів інтелектуальної власності, повинен ці питання врегульовувати і дуже тішить, що такі інституції, як, наприклад, Київська політехніка, да, Київський національний економічний університет вже в своїй організації виділяє відділи, які опікуються цим питанням. І в цих інституціях випрацьовують їх положення щодо там, створення, використання об'єктів інтелектуальної власності. Це дуже велика та робота. Не всі інституції мають такі відділи. Хоча, можливо, це є закономірним. Чому? Тому що має певною мірою бути накопичена критична маса тих відносин, в які вступає інституція. Тобто КПІ, ну, звичайно, да? Там є там, програми забезпечення, ще якісь продукти, які інституція намагається вивести на ринок. Да? І крім того, вона має ці об'єкти запатентувати. Ну, тобто там є своя специфічна процедура. І для того, щоб регулювати ці питання, тому що вони пов'язані, звичайно, з коштами, а на сьогоднішній день інституція має заробляти. Вона, якщо говорити про університети, які на сьогоднішній день самостійно мають справлятися зі своїми проблемами, то питання фінансування, політика фінансування займає ну, фактично перші позиції.
Але треба розуміти, що фінансові політики інституції мають бути пов'язані і з політиками інтелектуальної власності, зокрема. Дуже такий цінний зв'язок. Україна є членом Всесвітньої організації інтелектуальної власності. І хочеться сказати, що на сьогоднішній день проведено велику роботу, переведено українською мовою типове положення про політику у сфері інтелектуальної власності для університетів науково-дослідних установ. Такі політики розроблені, я не бачила ще політики інституцій, та положення були розроблені, але такі політики ґрунтовні, десь приблизно за тими положеннями, які були в цьому типовому документі, запропонованому Всесвітньою організацією інтелектуальної власності, я не бачила. Тому, можливо, інституціям треба звернути увагу на на цю провалу, якось намагатися її врегулювати. Я розумію, що це важко, тому що законодавство, на жаль, теж вимагає доопрацювань і не є досконалим. І тому виписати правильно свою політику важко, але все рівно, якщо це буде такий досторонній рух на зближення, то результат має відбутися. Що хочеться сказати? Коли ми зайдемо на сайт Всесвітньої організації інтелектуальної власності, там є такий розділ, де ви можете подивитись на політики інтелектуальної власності, розроблені інституціями. Там є розбивка за країнами. І якщо ми подивимося Україну, то там ні одна інституція українська не представлена розробленою політикою інтелектуальної власності. Тобто ні один університет, ні одна науково-дослідна установа не запропонувала на сьогоднішній день розроблений документ. Це говорить про що? Це говорить про те, що в цьому напрямку мають працювати і інституційні спільноти, і законодавчі спільноти, і ми чому? Тому що ми є частиною, ми є структурним підрозділом інституції, університету, чи науково-дослідних установ. Якщо ви представитесь і Google в помощ, як каже Борис, вона що мені розказувати про те, що я можу знайти в інтернеті, ми розказувати сильно не буду. Я просто зробила такі скріншоти бібліотек провідних європейських вузів. І в них в кожній бібліотеці виписана політика інтелектуальної власності. Що ж інтелектуальної власності? Вони відмінні, в когось десь воно таке загальне, в когось виписано більш детально якісь елементи. Наприклад, мені дуже сподобалось в бібліотеці університету Оксфорду, там була цифрова політика, тобто там використання інструментів щодо ДОІ, те, що є на часі на сьогодні. Оці політики мають бути виписані, тому що на сьогоднішній день і бібліотека також стикається з великим таким попитом на інформацію щодо цього питання і щодо врегулювання своїх відносин з іншими організаціями стосовно використання тих чи інших об'єктів інтелектуальної власності. Це так, щоб не було скучно. І щоб не дуже сухо, але проблема дійсно велика, і мені видається, що правові школи, які сформовані інтелектуальною власністю, наприклад, Одеська школа інтелектуальної власності, яка є дуже потужною, на сьогоднішній день представлені монографії по IT-праву в нашому університеті. Я думаю, що з часом наша інституція буде розробляти такі політики, і якщо інші наукові школи у ваших інституціях, які ви представляєте, налаштовані на співпрацю, то ми
Були би дуже раді, щоб ми розробили продукт, який був би корисним і просував український науковий контент в законному руслі у світі. Дякую за увагу.